Мені подобається сюди приходити, тому що вдома я навчаюся на планшеті, а тут ноутбуки, тут великий екран і навушники. Їй подобається, перш за все, що вона їде, як раніше, в школу. Тут багато дітей, соціалізації. Моя дитина ходить залюбки. У неї з'явилося знову бажання навчатися. Успіхи в навчанні у дівчат стали набагато кращими. Мені подобається спостерігати за тим, як діти розвиваються в нашому центрі.